Тобто, і ми звернулися з листом до голови Львівської обласної державної адміністрації. На той час був Костюк. І ми попросили його, він виїхав на це господарство, коли там йшла вже реконструкція цього озера, насипали острів. Він взяв з собою генерал-лейтенанта Ткачука, ректора чи начальника Академії сухопутних військ. Я був там присутній при цій розмові. Ми обійшли всю територію. Ну, на той час губернатор, як кажуть, трошки охолодив пил пана генерала. Пояснив йому, що ці будівлі, споруди, озера належать товариству мисливців. Бо пан генерал думав, що раз це земля полігону і Міністерства оборони, то все, що знаходиться на цій землі, то це його. Ну, мається на увазі Міністерство оборони. Ну, але це зовсім не так. Ми маємо всі документи, які підтверджують, що саме товариство будувало ці об'єкти. І маємо Радою міністрів ще УРСР виділялась нам земля під будівництво. Всі ці документи є. Але ну, чомусь військові на даний момент вирішили, що це все їхнє.